Красивих привітань, дорогих подарунків і справжнього жіночого щастя. І миру на землі. Я ще хочу зачитати вам вірш, який трошки доповнив мої слова. З Міжнародним днем жіночим вас вітаю я охоче. Будьте лагідні, тендітні, щирі, добрі та привітні, роботящі та успішні, з добрим гумором, розкішні, у роботі все встигайте та побільше заробляйте. Задоволень вам та сміху, цілоденного успіху. Хай цвіте ваша краса та ніколи не згаса. Свято вас! Щастя вам! Здоров'я! Дуже.
Я попрошу мене.